Тема FPV-дронів активно розвивається на так званій Росії, де не лише масштабують виробництво і прискорюють підготовку операторів, але й роблять саму систему озброєння більш складною. Відзначимо, що блогер Данила поділився результатами розбірки та аналізу російського FPV дрона упр, призначеного для покращення дальності та якості зв'язку між оператором та ударним FPV-дроном. Посилання на його матеріал в описі до відео. Цей виріб вперше був представлений російською компанією ПНВ на виставці Армія 2023 на Росії та, очевидно, вже знаходиться на фронті. Серед відмітних рис комплексу розміщення двох великих антенн по боках дрона. Дрон складається з цивільних компонентів, які доступні на вільному ринку. Зокрема, Використовується контролер дрона спидайби Ф4053, компас і e флат та модуль зв'язку Експреселас. Модуль ретрансляції організовано за допомогою простого ПАВ фільтра вартістю 2 долари від Тейса Technology та 1090 EC, який відсікає всі сигнали за межами діапазону 1,075, 1,095 ГГЦ. Це дозволяє приглушити реп лише у цьому вузькому діапазоні частот, зменшуючи кількість відеоканалів до одного. Як зауважує відеоблогер, корпус дрона та антени, виготовлені за допомогою 3D принтера. З урахуванням ваги ретранслятора для нього було використано раму октокоптера. Варто відзначити, що навесні 2023 року з'явилася інформація про перші практичні застосування ретрансляторів на комерційних дронах Mavic, де був прикріплений ретранслятор з автономним живленням та комплектом антен.